чемпіони. Привіт всім, хто зараз буде приєднуватись, хто долучиться, хто не долучиться, всім жирним, худим та тим, хто любить себе такими, як ви є. Друзяки, привіт! Сьогодні нова трансляція, де ми будемо говорити про самі пікантні теми для вашого схуднення, для вашого набору. Вчора був пост в сторіс, який набрав 51%, ну, в більшу кількість тем саме по жироспаленню. Так, тому сьогоднішня тема, сьогоднішній такий міні-вебінарчик з нас в трансляції буде присвячений саме жироспаленню. Частково ми зачіпимо і натуральний, зауважте, м'язонабір. Я не знаю, чому спочатку дуже-дуже гарним відривом перемагали люди, які хочуть набрати м'язи, але все ж таки люди, які мають надлишковий жир, вони почали перемагати. Тому сьогодні ми будемо говорити з вами на 15 запитань, які будуть більш схильні до спалення жиру. Будь ласка, якщо мене добре чути, напишіть мені, помахайте рукою, поставте плюсики. Для мене дуже цінний зворотній зв'язок, оскільки техніка, як ви знаєте, вона в будь-який момент може підводити. І це дуже-дуже цінно для мене, для вас, тому що в подальшому ця інформація, яка засвоїться, ви її використаєте і станете ще кращими, ще сильнішими, і це зробите натурально. О, Вовчик, ну постав мені, будь ласка, чути мене добре, ні? Чути. Добре, друзі, привіт, привіт всім. Хто не знає, хто я такий, я Ростислав Романів і тренуюся, не змагаюся, не виступаючий атлет. Я просто людина, яка тренується натурально, людина, яка проходить деякі фотосесії, проходить певний об'єм тренінгу для того, щоб здобувати ту форму, яку я бажаю, і в межах адекватності, без порушень біологічних показників, там не бодібілдинг, не менсфізік, тому що там, на жаль, дуже темна сторона. Тому сьогодні ми говоримо виключно про натуральний тренінг. Якщо тобі це не цікаво, ти береш просто чемодани, нажимаєш кнопку «Завершити» і виходиш звідси. Тому що тут лише натуральний тренінг, натуральна трансформація, яка дозволить тобі удосконалюватись. Так, Олександрольволь. Бро. Ладно, рухаємось вперед. 15 запитань я виписав з великою кількістю запитань, які ви надсилаєте, 15 тих, які мають більш тему схильну до схуднення. Вибачте, ті, хто хочуть похудати, вони перемогли. Тому ті, хто набір м'язів, наступні активності в сторіс, будьте більш клікабельнішим, тому що ваша так чи ні дуже впливає на те, яка буде трансляція сьогодні та й взагалі подальші трансляції. Маю трішки жиру. Перше запитання задає нам учасник, але проблема у стабільному запаленні. Лікарі пропонують антибіотики. Друзяки, давайте візьмемо до уваги те, що лікар – це людина, яка отримала медицинське звання, ну, тобто вона називається лікарем, тому що вона володіє якоюсь інформацією, вона володіє мікронутрієнтами, вона може подивитися на ферментативну систему, вона може побачити твій аналіз крові, вона може прийняти якесь рішення для себе, правильно? Ось, вона приймає для себе рішення, ділиться ним з тобою. Ми звикли відноситись дуже критично до лікарів. Насправді, це є помилка. Ми дуже довіряємо Ютубу, та вбиваємо в Ютубі якусь нашу проблему чи в Google, і хочемо, щоб чарівним якимось способом нам це все вилікувалося, що допомогло. Чувака, є запалення. Якщо в тебе є запалення, значить, в твоєму організмі вже пішов дисбаланс гемостазу. Тобто гемостаз, що це таке? Гемостаз – це коли ти маєш постійно сталу, наприклад, температуру. Функція організму – тримати рівновагу. Якщо щось виходить з рівноваги, що відбувається? Йде перевага в якусь сторону. Відповідно, в цієї людини, яка здається запитання, вона робить акцент на жир. Тут трішки інший акцент. Тобі потрібно зробити акцент на оздоровлення. Багато учасників приходять до нас, вони перед тим здають аналіз на кров. Тобто ми їх не оглядаємо, цей аналіз крові. Ми даємо, кажемо, скажи, будь ласка, як лікар скаже, що в тебе завищено, що ні. Тому що ми не маємо медицинського якогось медичного сертифікату, ми не є медорганом. Тобто ми не можемо людині допомогти оздоровитись повністю по його аналізах і зробити якісь там висновки чи поставити діагноз. Ми маємо можливість прописати вітамінні препарати, БАДи. Ми маємо можливість більш-менш орієнтовано будувати по висновках лікаря певні системні позиції харчування, тренування і тому подібного. Правильно? Правильно. Але якщо людина приходить, вона хоче знайти чарівну таблеточку, вона хоче взяти ту таблеточку і використати, і в неї все має бути добре. Але лікарі переважно дебіли. Але коли ти йдеш до зубного, правда, тебе болить зуб, і ти просто нічого не хочеш. Ти жити не хочеться, коли дуже сильно болить зуб. І тобі зубний допомагає, ти чомусь не називаєш його дауном чи дебілом, так? В більшості випадків кожен лікар, він все-таки працює по цій своїй професії, він може тобі допомогти. Тому якщо ти
зараз бачиш, що лікарі пропонують антибіотики, значить є певне запалення. Я ж не можу подивитися твою кров, подивитися зараз, скільки там білків, так? Скільки в тебе еритроцитів, лейкоцитів, що в тебе взагалі відбувається, що там з тромбоцитами у тебе. Це все бачить твій лікар. Якщо він прописав тобі антибіотики, ти береш і сміло рухаєшся з ним, якщо ти не хочеш попадати в якийсь косяк. На рахунок жиру, забудь зараз про жирозпалення, в тебе є більші проблеми. Запалення в організмі може бути короткостроковим, може бути таким, що гомеостаз його приймає як нормальну функцію організму. Представляєш собі, ти хворієш, а твій організм прийняв це як нормальність. Оце погано. Тому, будь ласка, займись цим питанням самостійно, береш, йдеш до лікаря, виключаєш всі свої показники его і просто йдеш до нього і кажеш, я готовий робити все, що ви говорите. Якщо ти довіряєш компетентності цього лікаря, якщо це якийсь лікар приватний, ти його не знаєш, можна йти на нього сертифікатів, тоді сумнівно, друже. Два, номер два, друзяки. Два. Жирозпалювачі. Коли потрібно купувати на похудання? Звісно, з першого дня ти стартуєш спалювати жир. Блін, ти хочеш опалити дуже швидко. Найтупіше, що можна почути від людини, коли вона каже, я хочу купити жирозпалювач. Знаєш, маркетологи, вони зараза хитрі люди. Вони взяли і назвали, значить, жирозпалювач. Правильно? Жирозпалювач, це, ну, логічно, так? Палиться жир. Тобто виходить так, що без того жирозпалювача твій жир не буде жирозпалюватись. Тобто твій ліполіз в організмі не буде проходити. Правильно? Вони тобі так нав'язуються. Функція жирозпалювачів, що зробити? Перше, піднімається твоя температура, піднімається тиск. Потовиділення. Правильно? Правильно. Ці функції, вони піднімаються в тебе в організмі. Ти, тобто, піднімаєш свій організм на вищу планку. Знаєш, це коли в холосту, от є в молоді, та, в людей там віку до 18 років, брати татову машину, ставити на нейтралку і прогазовувати. Тобто, ти береш свій організм і так прогазовуєш, чувак. Тобто, не потрібно цього робити. Не потрібно брати і зразу купувати жирозпалювач. Жирозпалювач купиш, знаєш, коли? Купиш його тоді, коли в тебе буде застій. От реально, наприклад, сушка. Та? У нас зараз в клубі є клієнт, який прийшов з вагою 117 кг. Є клієнт, який прийшов з вагою 110 кг. Привіт чемпіонам. Є, наприклад, я також клієнт клубу, тому що мене завжди супроводжує дієтолог. Слава Богу, дякую, що в нас такий дієтолог, дякую, що я можу до нього звернутися. Нас трьох по-різному йде процес жирозпалення. Я, наприклад, кілограм жиру буду палити місяць. Тобто просушувати тіло натурально, без будь-яких жирозпалювачів, без протеїну, без БЦА, тому що це ще йде період натурашка, який я запустив, зараз йде просушення. Якщо я спалюю 1 кілограм жиру, правильно, місяць, а учасник за неділю спалює 1 кілограм жиру, який має 117. Так само той, хто має там 107 кілограм, вже 100, Андрій має вже 100, він спалює, значить, також 1 кілограм. Що за несправедливість? Вони в неділю витрачають 1 кілограм, а я втрачаю за місяць 1 кілограм. Блін, бред якийсь, правда? Ні, це не бред. Це своєрідний захист нашого організму. В нас завжди є така рівновага в організмі. І коли ти, наприклад, маєш надлишок, надлишок старається компенсуватись, тобто збалансуватись. Тобто до певної ваги, частково це генетика, частково це об'єм м'язів, буде допомагати їм спалювати жир швидко. Але прийде час застою. Ті, хто, наприклад, зараз на сушці в клубі натуральної трансформації, ми вам додали по місяцю. Якщо ви... Поміняй зачіску. А я не хочу її міняти, вона мені подобається. Я б її не робив, якщо вона мені не подобалась. Але якщо я буду враховувати думку твою, можливо, я її буду змінювати. Але мені подобається зачіска. Не знаю чому, просто мене в неї при. До речі, дуже просто її робити. Якщо буде потрібна порада, я тобі скажу як. От. Значить, яка фішка? Виходить так, що зараз є учасники, я не помиляюсь, три учасника. Та. Три учасника, які ми подарували просто по місяцю. Так? Вони дотримувались правил, вони не порушували звіт. Якщо прийде Богдан, Тарас або ще хтось, я вам скажу велику-велику подяку, ви молодці. І справді місяць ми подарували вам не просто так. Місяць подарували для того, щоб зробити просушку максимально ефективною. Тому що в людей, в кого менше об'єм м'язів, їм буде набагато важче просушити свої 2 кілограми жиру вже фінішних. Це буде дуже важко. І на цьому періоді дуже багато людей здаються. Якщо ми це доб'ємо, якщо ми зробимо інсулінову чутливість дуже прикольну в людини, тоді вона в подальшому переходить, виходячи з клубу, ми її робимо повністю дві програми супроводу. Тобто одна програма, вона може собі по ній харчуватись як хоче, як
там 80% може бути коректив. Потім друга програма тренувань, і вона вже не набирає жир. Прикол саме в тому, розумієш? Не зрозумів питання кого. Не зрозумів, на жаль. Тому так, якщо ти хочеш йти на схуднення, я знаю, що людей просто горить бажанням худнути по 5 кілограм в тиждень. Просто подумай своєю головою, що піде не жир. Ти спалиш жир, можливо, навіть в останню чергу. Знаєш, є така штука, де ти харчуєшся, як ти хочеш. Що це означає? Це коли ти от харчуєшся, там в певну калорійність попадаєш. Та? Ти з'їв бургер, там з'їв трішки шоколадки, там плюс якийсь твікс, там баунті загриз. Бургер запив та все кока-колою, в принципі, ти вписався в 1200, там 1800 калорій, залежно від твого росту і ваги. Скажеш, в принципі, нічого поганого. Низька калорійність, вау, крутяк, тебе несе. Нормально, ти худнеш. Але якою ти ціною худнеш? На постійно високому інсуліні, ці продукти, що я назвав тільки що, вони мають дуже високий інсулін. Тобто твій організм піднімає інсулін, піднімається цукор в крові, інсулін їх виводить. І що відбувається далі? Падає твоя глюкоза. Привіт, привіт всім. Виходить так, що ти худнеш, тому що інсулін високий, ти знаєш, блокує ліполіз повністю. Тобто ти отримуєш там певну частинку 10% з ліполізу, з жиру, а все решта ти звідки будеш витягувати? Правильно, вода і твої м'язи. Чи ти хотів схуднути м'язами? Ну, я думаю, що ти цього не хотів робити, правильно? І що робити в таких випадках? Виключити цю дебільну якусь думку, яка ходить, не знаю, від блогера до блогера. Люди, коли приходять з тою проблемою, вони, по-перше, не розуміють, що вони підсіли на солодкість. Солодкий – це наркотик. Скажеш, та як? Я можу втриматись. Відкрий 3 пачки чіпсів і постав біля себе під час фільму. Чи втримаєшся ти от 3 великих пачки не з'їсти? Та ти лопнеш, тебе буде роздувати, але ти захочеш ще запхати в рот, тому що твої рецептори будуть хотіти цих чіпсів, розумієш? Прикол в тому, що є така от хімічна речовина, і наші люди, от, які працюють в хімії, вони дуже хитро це все продумали. Глютамат натрію. І є цикломат. Не плутайте цикломат натрію, глютамат натрію. Цикломат натрію – це цукрозамінник. А глютамат натрію – це така добавка, яка викликає залежність. Це харчовий наркотик. Ти береш чіпсу, а там подивись, в кожному чіпсі, тобто ти дивишся на пачку, пише глютамат натрію, або просто підсолоджувати, або ще якась добавка. І ти просто не можеш втриматись, не запхавши собі ще один чіпс. Ти такий просто стаєш залежним від цього лайна. В таких випадках тобі не потрібно брати і пояснювати, так? Ти відчуваєш сам, от ніби якби контролюєш себе, але тих 3 пачки під час фільму ти би спер і просто був в шоці. Як я так зрубав то все, але потім після тих 3 пачок ти би ще хотів іще, тому що на тебе глютамат натрію впливає. При суші, звісно, багато води. Дуже сильно потіємо ми на суші, брате. Дуже, тому що, чому ми потіємо на суші, скажи мені? Тому що в нас йде окислення жирних ліполіз. Тобто, якщо ти дотримуєшся дієти, ти це знаєш, я бачу в тебе фото, досить таке, ух, класне. Якщо ти дотримуєшся правильного харчування, відповідно, проходить процес ліполізу. В цей процес також входить і вода. Вода теж необхідна, і плюс ми не знаємо, в якому ти живеш кліматі. Наприклад, якщо ти тренуєшся кожного дня, води має бути дуже високий рівень. Якщо ти не тренуєшся, тренуєшся менше, повинно бути менше води. Тобто, я зараз спілкуюсь з вами, у мене стоїть баклажка водички, та я її буду випивати, тому що під час розмови я теж витрачаю воду. Тобто, завжди вираховуй те, скільки тобі потрібно. Кажуть, 30 мг на 1 кілограм ваги в день потрібно випивати. Мілілітрів, точніше. Правда це чи ні, перевіряєш сам своїми відчуттями. Не буду говорити, яким ще чином можна перевірити, це не в тему саме трансляції, тому трішки відійду потім. Так, третє. Ектоморф. Тренуюсь 2 роки. Дрищом. Що робити? Ектоморф. Ектоморф – це дуже крута тілобудова, хардгейнер, дрищ. Ну, добре, що хоча б вони не соромляться, називають себе дрищами. Так воно є, у мене теж тілобудовий ектоморф. Раніше я досить таки довго тримав дрищову форму, тобто я качався приблизно 7 років. Жодних рельєфів якихось красивих в мене не було. Хто не бачив, внизу самому інстаграмі є фоточки, саме фотосесія перед стартом від дрища фітнес-моделі. Там є така суха фотка сухого ектоморфа. Після цього я повністю змінив все. Тобто в мене був тренер, я почав тренуватися з тренером, почав харчуватись по тому, як прописав дієтолог. Все почало трансформовуватись. Тому що, чому ти спитаєш? Ектоморф – це просто колосальна активна інсулінова чутливість клітин. Тобто м'язи автоматично
спалюють все, що їм потрапляє в руки. Тобто ти можеш загнати певну калорійність, ти навіть не пожирієш. Тому тут треба все прораховувати дуже детально. Особливо, якщо ти ектоморф, який тренується дуже довго, інсулінова чутливість таких ектоморфів дуже класна, в тебе є одна перевага. Коли ти стартанеш на масу, на бір, коли ти будеш просто вибухати, да, в тебе буде от купа енергії, ти приходиш в зал, багато харчування, в тебе буде все в ізобілії, ти побачиш, як ти починаєш рости, а жир не росте. Частково це будуть енергетичні баки, це буде саркоплазма рости, це трішки буде глікогенове депо виростати, але ж ти будеш рости. Наприклад, в мене було 2,5 місяці, я взагалі жир не набрав. Коли я просушився на цю фотосесію першу дрища, потім перейшов на клуб натуральної трансформації тіл, перейшов від дрища фітнес-моделі, от в цьому періоді 2,5 місяці я жар гейнери. Просто все підряд. Та? От все, що прописав дієтолог, я це змітав. Деколи навіть не встав все з'їдати. За 2,5 місяці такого харчування я набрав лише об'єми. Я не набрав жиру. Уявляєш? Ну, це парадокс. Дайте мезоморфу чи ендоморфу. Та він лопне просто, він ожиріє, він буде ходити жирний, не пролізе в двері, йому прийдеться двері розширювати вдома. Насправді це дуже класно бути ектоморфом. Нехай нас називають дрищами, нехай нас називають як хочуть, нехай собі заздрять, якою хочуть стороною. Ти, чувак, ектоморф, ти собі береш і ти маєш вихід з ситуації. Тому що якщо ти його не знайдеш сам, звернись до людей, які експертні в тій ніші, і вони тебе просунуть. Допоможуть. Ох, блін. Не знаю, як вас, але сьогодні дуже жарко, сонячно. Іспанія, як то кажуть, не заставляє сумувати саме від хмарок, від дощу. Прикольно. Такий якийсь зразу релакс. Але немає часу релаксувати, тому що попереду у нас ще є 13 запитань. Рухаємось вперед. Кавун можна їсти? Він допомагає худнути. Блін, скільки пояснювати? Дивіться, є люди. Я от з задоволенням просто пишу це, пишу от людям, які звертаються до нас, які там в планах вступити в клуб. Деякі люди дуже хитро підходять, вони не вступаючи в клуб, але хочуть зекономити, та вони задають багато запитань в приват. Вони думають, коли ж я перестану їм відповідати, коли ж я не буду вже на ці питання взагалі реагувати, тому що вони мені нічого не заплатили. Я відповідаю, вони деколи навіть просто дивуються, потім дякую, потім питають, куди скинути гроші. Люди, дивіться, якщо я відповідаю на запитання в трансляції, відповідно саме на ваші запитання чи на когось іншого, це безкоштовно, тому що я це ділюсь для того, щоб в подальшому якісь люди, можливо, з Ютубу, можливо, з Фейсбуку чи з Інстаграму були зацікавлені, прийшли до нас в клуб натуральної трансформації тіл і змінили своє життя. Я говорю, змінили своє життя, тому що фізичний стан, внутрішній стан змінює все довкола і міняється життя. Я перевірив це на собі. Те, скільки я алкоголю вживав раніше, те, скільки я палив раніше, як я себе в ті моменти почував, це було лайнове відчуття. Тому це трішки більше, чим ви думаєте. Тобто те, що відповідає на запитання, це просто для того, щоб і допомогти тим, хто не має зараз фінансів. Та? Ну, от реально їм важко. Плюс ті, хто хочуть і подальшому приєднаються до клубу. Це такий взаємообмін інформацією, він завжди для мене є цінним. Тому не бійтесь, задавайте запитання. В приват пишіть, я відповім трансляції. На дуже приватні запитання, типу, скажи, у мене тут там холестерин завищений, що мені робити. Це приватні запитання, які потрібно розглядати в комплексі. Я на такі питання навіть відповідати не буду. Вибачте. Так. Кавун. Як ви думаєте, друзяки, кавун можна їсти? Скажіть мені, будь ласка. Хто як думає, кавун можна їсти чи не можна? Коли людина худне, чи можна їсти кавун? Як ви думаєте? Що, немає відповіді? Ну, давайте так. Давайте дивитись правді у вічі, так? Кавун, дієтолог наш клубу сексуальних тіл чи клубу натуральної трансформації тіл, прописує в таких випадках, коли починається сезон. Коли кавун стає поганим? Правильно, можна. Людина, яка це написала, вона не збрехала. Насправді можна. Якщо дивитися на кавун,
який присутній взагалі на час, от тільки він достигає, та проходить певний період, там кажуть, без нітратів, та ти починаєш його вживати. Ти не відчуваєш такого солодкого кавуну. Знаєш, люди дуже такі оптимістичні, вони шукають все солодше. Апельсин має бути солодший, кавун має бути солодший. Хоча вони не розуміють, вони, якби їхня підшинкова залоза їм просто пару раз дала в морду, та, тоді б вони так не робили. Саме кавун, у випадку, він є дуже солодкий. Там є дуже багато поживних речовин, мікроелементів так, для організму. Але те, що, наприклад, от в вересні, так, це вже пік сезону, тобто вже коли переспівають ці кавуни, і вони реально дуже солодкі. Там навіть м'якоть так от робиться таке, як цукор. На жаль, в таких випадках його споживати неможливо. Ну, тобто, можна їсти, звісно, та, він буде дуже смачний, дуже солодким, але для твого жирозпалення це тільки мінус, тому що ти будеш на високому інсуліні. Забудь про якийсь там ліполіз, в певній мірі на відсотків 80 ти його втратиш точно. За якогось кавуна, в принципі, інші мікроелементи будуть корисні для твого організму. Але що буде далі? Ти можеш спробувати, тільки якщо потім в тебе буде запитання, що ти там худнеш 3 роки і не можеш схуднути, а ще більше набираєш, відповідно, подивись на свої манери харчування, так, як ти взагалі поводишся за столом, що ти робиш, як ти їсиш і яку їжу ти споживаєш в фастфудах, і в солодких і в тому подібних закладах. Тому кавун можна лише тоді, коли він є не солодкий дуже. Адекватна кількість, я розумію, що хочеться лубанути там цілий кавун, та половинка кавуна багато. Четвертинка? Як для кого? Менша половинка? Четвертинки? Бомба. Ну, відповідно, в середньому. Привіт, чемпіони. А кальцій приймати потрібно, в яких продуктах він є? Давай так, кальцій, ну, враховуючи те, що якщо ти вагітна після родів, потрібно. Якщо ти людина, яка п'є багато кави, як я, потрібно. В яких продуктах присутній кальцій? Є в багатьох продуктах. Дехто каже, знає, що робити. Брати яйце, шкарлупу, заливати цим лимонним соком, а після того брати цей лимонний сік з тою шкарлупою, закидувати собі в рот. Ну, хто це придумав, я не знаю. Справді, кальцій присутній. Присутній він в шкарлупі, але він не засвоюється нашим організмом. Тому теж ти будеш мотохатись, і якщо ти будеш брати щось сире яйце, ти ще можеш сальмонелоз підсипити собі. Тому це не весело. Насправді, я можу рекомендувати з'їсти нормальний творог. Жирний творог, тому що лише з допомогою цього жиру ти будеш відчувати ситість, і плюс це буде сприяти засвоєнню того кальцію, який там присутній. Тому що організм наш, він не може тобі брати от, і засвоювати повністю білок повноцінний. Чому? Тому що він бере спочатку той білок, розводить на амінокислоти, а тоді засвоює і будує собі в печінці те, що йому потрібно. Тому якихось таких додаткових елементів, як їсти крейду чи ще щось, ну, це фантазія якогось придурашеного дієтолога, напевно, скажу так. Тому що жоден тест, який проводили, і, до речі, їх проводили в 2001 році, 2002 році, скільки років пройшло, а деколи виходиш, знаєш, на блог якогось дієтолога, і ти просто в шоці думаєш. Чувак, і люди пишуть, боже, як хорошо, у мене багато кальцію. Знаєш, це, напевно, самовнушення, яке з них просто проходить. Тому будьте обачні, мислять завжди адекватніше трішки, чим дозволяють нам робити це в соцмережах. Так, Ростислав, а ви ще чули про колаген? Кажуть, він допомагає нам для шкіри, так? Насправді, це елемент, який присутній в кремах, дивіться, друзяки. Я ніколи не цікавився тим, хоча я використовую там креми, в мене дружина купує креми, і ми з нею використовуємо їх, так? Тому що деколи шкіра посохне, деколи там після соленої води у морі, в океані, вони необхідні, так, щоб там дати трішки жиру, шкіра тоді якось розладжується. Але насправді все Бог продумав в нашому організмі. Колаген – це додаткова така речовина, яка створюється всередині організму. Що потрібно для її створення? Саме колагену. Потрібні певні амінки. Я собі навіть виписав вітамін D6, залізо, мідь. Ось ці елементи, якщо в твоєму організмі будуть, тобто якщо ти нормально харчуєшся, якщо ти їсиш м'ясо, ти їсиш клітковину, ти їсиш корисні жири. Якщо ти їсиш додатково, можливо, якісь мультивітаміни. Якщо ти займаєшся спортом, без мультивітамінів зараз дуже важко.
Тому ти можеш не паритись про свою шкіру. Тобто вона в тебе і так буде гладка, там, не сильно вигинатись. Якщо ти п'єш нормально води, от є тест, хочеш перевірити, чи в тебе нормальна кількість води в організмі, ти береш шкіру і опускаєш. Має бути менше секунди, щоб вона розрівнялась. Якщо в тебе довше вона розрівнюється, значить є проблеми з водою. Тобі варто подумати, чи не пора б споживати більше води. Прості елементарні речі, не потрібно купувати якусь дорогу косметику, так? Чи там якісь дорогі креми, що тобі там просто розмажуть все, і в тебе буде все таке плоске, як, знаєш, селфі-камера в телефоні. Деколи так розмазуєш, ти навіть деколи от може одне око закрити, воно тобі його розмаже, і ти будеш як без ока. Тому ці фішки, вони, можливо, і працюють там колаген, але все робиться всередині організму. Завдяки Богу він це придумав, і ми можемо це використовувати завдяки тим елементам, які є всередині нашому організмі. Тому не варто бігати за якимись додатковими добавками. Так, сімірочка. Як відмовитись від жиру та білків? Оце вже питання, яке б я сказав, небезпечне. Скажеш, чому воно небезпечне? Воно небезпечне, друже, тому що відмовитися від жиру і білків – це йти на анорексію. Ну, звісно, якщо глюкози не жерти там тоннами. Що таке білок? Багато людей думають, білок потрібен тоді, коли я набираю м'ясо. Далі він мені не потрібен. Або від жиру я стаю жирна. Знаєш, от коли таке чуєш від людей, потім вона тобі щось починає доказувати. Ти якби слухаєш, та нейтрально відносишся до того. Ти знаєш, що то я їм жир, і в мене від того жиру того все розпухає. От дивись який. Так, а ну обґрунтуй нам, Войчик Ваня, що ти маєш на увазі? Ти в дзеркало дивишся і пишеш? Ну давай. Якщо ти можеш аргументувати, сказати нам певні конкретні якісь аргументи, то я завжди радий вислухати. Просто таких дебілів, як ти, дуже багато. Так, я відмовитись від жиру. Ну, давайте так, відмовлятись від жиру просто безглуздо. Відмовлятись від білків теж безглуздо. По причині того, що в тебе організм кожного дня оновлюється. Твій холестерин, ти скажеш, блін, я не буду їсти жир, у мене впаде холестерин. Впаде холестерин який? Так, заплачемо того рахіта. Секундочку. Бач, нічого не пише. Ваня, хто тебе народив? Скажи. Пробачаю, дивись, Ваня. Просто, якщо тебе хтось бере телефон, скажи тій людині, що вона відповідала за свої вчинки. Тому що відповідати за свої вчинки – це дорослішати. Якщо він не буде дорослішати, значить те, що він написав, в подальшому може в нього кудись залізти і застрягнути. Тому живи спокійно. Так, на рахунок жиру. Холестерин, який присутній в організмі. Чувак, якщо ти не жирний, якщо в тебе немає ожиріння, холестерин більш-менш має бути в нормі. А що таке норма холестерину? Та? Є середньостатистична норма, де ти здаєш кров, і ти бачиш рівень холестерину. Поганого і хорошого. Ну, так називають їх. Якщо ти вживаєш холестерин такий, як канцерогени, тобто ти береш і прожарюєш все, та на сковородці, цей жир, він вже має термообробку, він вже є канцерогеном для тебе. На цьому фоні в тебе виходить так, що велика кількість небажаних жирів. Тобто небажаний жир – це той холестерин. Хороший холестерин – це той жир, який тобі допомагає транспортувати твої гормони. Ти скажеш, на що мені транспортувати гормони? В принципі, я і без жиру нормально можу це зробити. Ні, насправді є ненасичені жирні кислоти, які потрапляючи в твій організм, допомагає тобі циркулювати твої гормони куди потрібно. Якщо не буде оболонки гормональної, якщо не буде нормального функціонування ендокринної системи, ти дуже швидко ожирієш, це в першу чергу, тому що гормони, які відповідають за наповнення твого жиру, тобто це активація, це інсулін високий, він буде завжди підніматись. Йому не потрібно дуже багато. Він піднявся, в нього є цукор, який він потім розносить по твоїх клітинах. Потім заносить печінку, тригліцериди формуються, заносить в твої адіпоцити. Тобто там формується твій жир. Але от процес жирозпалення, він набагато важчий, тому що там задіюється велика кількість гормонів. Про які гормони, якщо буде питання, я розповім. Тому найтупіше, що можна відмовитись від білків, від жиру, це може зробити кожна людина.
Але з якими цілями ти зв'язуєш свої, наприклад, ці завдання, так? Забрати жир, забрати білки – це дуже безглуздо. Не роби цього. Так. Як мені похудіти? Задає питання дівчинка в Інстаграмі. Після таких питань я розумію, що варто сісти та заплакати. Насправді, тому що як похудіти, ти можеш ввести це в Google і будеш бачити велику кількість інформації. Запитання, яке формує людина, яка хоче адекватно підійти до цього, це запитання Ростислава там. Скажіть, будь ласка, я от така вага, такий ріст. Як взагалі, от, як я зміню спосіб життя, скільки часу мені буде потрібно, щоб скинути цей жирок? Бо я вже дістало мене, от 3 роки ходжу жиром, я не можу скинути. Тобто розширене запитання, воно дасть і якіснішу відповідь. Запитання, я хочу похудіти, як мені похудіти? Легко, береш проносне, купляєш собі. Купивши проносне, що з тобою відбудеться? Правильно, не буду говорити, що, ти здогадався. Далі що ти? Вимикаєш воду, вимикаєш сілі, глюкозу. Вуглеводи швидкі і важкі. Все, в тебе не буде 5 кілограм за 2 дні. 5 кілограм, ти схуднеш. Жир пішов? Ні. Вода вийшла? Так. Глікоген вийшов? Так. Організм в шоці? Так. В організму великий рівень кортизолу? Так. М'язи паляться? Так. Виходить, що це питання не несе нічого доброго. Я не знаю, як люди, які задають такі питання, отримують потім якийсь результат. Можливо, роками трансформації вони це розуміють. Треба їсти все потрошки. Чудова штука, дрібне харчування, не тільки тому, що там корисно прописали дієтологи, а тому, що засвоєння твоїм організмом і стабільний рівень інсуліну принесе набагато більше користі, чим ти будеш обжиратись на вечір. Багато наших клієнтів клубу, які приходили лише у клуб, вони, на жаль, потрапляли в пастку вечірнього обжирання, скажу так. Вони просто брали і жерли на вечір. Тобто, та, це погано, це недобре. Але те, що вони їли на вечір, їм приносило найбільшу шкоду. Блокувало гормони, збивало циркулярний ритм. Тобто, що таке ритм? Це коли ти маєш певну кількість гормонів певного дня. О, Тарасе, ми якраз говорили, що вам зараз найважче палити жир, Тарас. Перед тим, вверху відео, що є учасники клубу, які мають 117, 110 кілограм, 100 кілограм, їм легше палити жир, чим нам з вами. Якщо я не правий, виправте, будь ласка. Ось, тому я хочу сказати одне. Не задавайте тупих запитань. Якщо хочете отримувати якісну відповідь, задавайте якісні запитання. Від вашого запитання залежить ваш результат. Всім, хто тут вдивиться це відео, хто буде дивитися в Ютубі, якось по лівому боку, як я вам відповім, так? Тому що вони для себе щось візьмуть, якісь от елементи. Але якщо конкретно отримати допомогу, то треба давати багато деталізацій. Ось так. Що порадиш для набору маси? Це написав нам хлопець без аватарки. Знову тупе запитання. По-перше, я деколи прощаю такі запитання, тому що заходжу, дивлюсь по аватарці. Наприклад, якщо людина, ну, дивишся пару фоток і бачиш, ну, реально чистий ектоморф. Там можна, в принципі, якось зробити якийсь висновок, якусь деталізацію, донести більше цінного контенту для цієї людини. Але, якщо людина написала, не маючи аватарки, не маючи жодних показників, я можу сказати лише одне. Збільшуєш калорійність, робиш перебор по калоріях, ходиш у спортзал, тренуєшся і утримуєш набір маси. А що таке набір маси? Я не говорю про набір м'язів, набір маси. Тому що якщо він має маленьку низьку інсулінову чутливість, а це якщо в нього є ожиріння, в нього десь близько 15% жиру, він має її низькою, він не зможе набирати якісну м'язеву масу, тому йому спочатку потрібно просушитись. Він скаже, блін, то я ж хочу набрати, на що мені просушитись? Він буде з тобою сперечатись. Ні, треба йти по кроку, який йде от Тарас, учасник нашого клубу. Він зараз сушиться. Сушиться не просто так, бо йому так хочеться, так? Він вже давно почав набір, щоб десь вже весною нормально бути просушеним. Він це робить, тому що є система, по якій його організм працює. Тарас не дав збрехати. Останній жир, який ми з ним спалюємо, дуже важко йде. Дуже. Він просто не хоче йти. І ми йому допомагаємо йти.
Тарасе, взагалі, як самопочуття? Сьогодні у вас була на зміну погоди, якась температура чи щось, як все краще вже? Тому порадити для набору маси я можу лише одне. Просушись, подивись на свій процент жиру і тоді стартуй. Стартуй так, щоб за тобою жгуло. В прямому значенні, тому що люди, які набирають, які набирали до того, ви точно знаєте, що якщо переходите на вуглеводну високу їжу, на клітковину, за вами буде сильно дуже гудіти. Так, рухаємось вперед. Метформін на сушці можна. Не бачу змісту його приймати. Це той самий жирозпалювач. Ну, в більшості випадків. Просто аптечного характеру. Навіщо взагалі зразу переходити на якісь додаткові елементи? Ви ж навіть не попробували свій ресурс витримки, свою витривалість. Ви не змінили свій стиль харчування, поведінку харчування. Ви не виключили залежні органи від глютамат натрію навіть. Тобто, вам скажуть чіпси, та вас слюна потече далі, чим водоспади течуть. Тобто, це не потрібно робити. Тобто, потрібно спочатку перейти поступово. Навіщо вмикати взагалі якісь хімпрепарати? Та, протеїн вімкнути. Без питань. Супер. Можна. Чому? Тому що там є це. Тому що ти не втратиш м'язові тканини. Тому що там є повний склад БЦА, тобто незамінимі амінокислоти. Аргументуй мені те, що хіміки придумали ось фішку, яка блокує інсулін, яка виводить глюкозу. Навіщо це робити? Тебе збиваються в організмі ритми природні, які дав тобі Бог. І ти просто це все перетворюєш в хімічний процес. Я розумію, якщо в крайньому випадку при якомусь оздоровленні потрібно приймати. Але, вибач мене, зразу кидатися на такі от штуки, тобто не потрібно. Поки що закрий для себе цю шторку. Включиш жирозпалювачі тоді, коли в тебе вже не буде вистачати мотивації на кінці сушки. Тарас, скільки він жиде, як він не пробує, тобто він не жаліється, і ми йому не пропишемо, тому що навіщо йому піднімати температуру, навіщо йому збільшувати тиск за допомогою жирозпалювача? Навіщо? Не бачу змісту. Без протеїну краще. Це як для кого? Насправді, якщо ти мезоморф, ендоморф, вам простіше трішки. Для мене гейнер-протеїн на старті набору маси, він є необхідним. Хоча натурашку я провів завдяки простому харчуванню, і слава Богу, все було добре. Здав аналізи, також були деякі моменти, які потрібно коригувати. Тому не потрібно зразу робити якихось таких кардинальних косяків. Все має бути в балансі. Крок за кроком. Скажіть про інсулін. При схудненні важливо контролювати? Ну, по-перше, контролювати інсулін ви не зможете. Вам потрібен спеціальний апарат, я вже забув, як він називається. Тобто, інсулін можна контролювати. Але, секунду, повернусь до запитання, бо тут у нас... Так, стан вже покращився, але як овоще, золоте правило спалювання жиру, виконуйте все те, що вам говорять, і майте терпіння, дайте вашому організму час для того, щоб він почав працювати. І не просто працювати, а працювати так, як хочете ви. Супер! Тарас сказав тільки ще дуже класні слова, і прислухатись до них – це буде те, що ви можете зробити у своєму житті. Прислуховуватись до слів тих людей, які в певній ніші, вони авторитетними. Я не буду говорити вам, що жирозпалення проходить не більше вночі, тому що толку з того, що я вам це скажу. Як це вплине на ваше харчування? Та ніяк. Тобто, як я вам скажу, дієтолог вам пропише певне харчування з погодинним циклічним прийняттям їжі, тобто там перекуси, основні прийоми їжі, на вечір зменшить кількість калорій, додасть більше клітковини, тобто він сам за вас все прорахує, вам не треба буде нічого видумувати. Ви послухаєте мій вебінар, ви будете знати, блін, ого, в мене якраз дієтолог так все розрахував, класно. І виходить так, що ви попадаєте в цей циклічний ритм, і у вас максимальна кількість гормону росту вночі, і ви спалюєте жир. Можливо, навіть до 120-150 грам спалення жиру. Ваші адіпоцити починають танути. Чи не приносить радість? Приносить. Але, блін, спочатку так важко було в це в'їхати. От реально, стільки Ростик говорив, стільки говорили інші люди, блогери, читали купу інформації, що вечором спалюється жир. Але в мене він, блін, не палиться. Я навпаки вечором хочу жрати. Тому що є певні поведінкові такі от повороти, в які не потрібно вписуватись. Довіритись експерту – це чи не одне з найкращих, що я пережив в своєму житті, тому що доводиться, деколи хочеться все самому довести до такого, знаєш, пуття. Але ти розумієш, що людина, якщо вона експертна в чомусь одному, то вона експерт. Якщо вона експертна у всьому, то вона зовсім не експерт ні в жодному. Ні в тому, ні в тому, ні в тому, ні в тому, ні в тому. На жаль, це так. Скажіть про інсулін. А, це питаннячко. Він важливий на схудненні.
Друзі, він дуже важливий, ви собі не можете уявити, наскільки він важливий. Але щоб його замірювати, є спеціальні тести, і їх, звісно, потрібно проводити трішки в гігієнічних умовах. Саме основне, що вам потрібно, це мати раціон харчування, який не буде піднімати високо цей інсулін. Що піднімає високо інсулін? Що? Ти скажеш мені, ну, цукор, напевно. Цукор піднімає високо інсулін. Це правильно. Фруктоза, глюкоза, лактоза – це три елементи, ну, тобто, які потім стають простими цукрами в нашій крові, і вони стають на шляху підняття високого інсуліну. Піднятий інсулін, що це таке? Це блокування гормону, соматотропного гормону, це гормон росту. А гормон росту, він як, в принципі, є основним для жирозпалення. Ектоморфам, я сьогодні буду писати пост «Чому банан – це зло?». Сьогодні буде в 6-й годині, попробую встигнути 6-та, пів 7-та, викину пост в Інстаграм, де напишу, чому банан – це зло. Будьте готові, там трішки деталізую це питання. Прикольне запитання. Мозок жиру на 60%, він теж худне на сушці? Мозок – у нас дуже класний орган. Він контролює все, він хоче бути максимально адаптований до всього. Він контролює багато процесів, які просто ти не можеш собі навіть уявити, як це от контролюється. Наприклад, уяви собі, якби ти контролював своє травлення сам. Уяви. Тебе все робиться підсвідомо. Так само мозок розуміє, що є наплив, ліполіз, точніше, є ліполіз, жирозпалення, і ліпогенез, наповнення жирових клітин. Він знає, що ти можеш як набрати жир, так і спалити. Який в нас є жир? Є білий жир, який підшкірний жир, висцеральний жир, ну і трошки є бурого жиру, так? Бурий жир. Всі знаємо, що це таке. Певна кількість жиру спалюється. Який спалюється? Спалюється білий жир, коли ми худнемо, спалюється трішки висцерального жиру, бурий, в принципі, залишається в нормі. Ну, в нас, в принципі, немає багато бурого жиру, бурий жир в нас знаходиться ось тут, в щоках. Ну, тобто, коли холодно, вони в нас нагріваються. Тобто, бурий жир, він віддає замість АТФ, типу аденозін-трифосфат, замість енергії, дає нам тепло. Уявляєш собі? От, але, ну, так Бог склав нас, що нам багато його не потрібно. Ось, виходить такий момент. Люди думають, що спалюється, от реально, 60% мозку складається з жиру. Якщо б мозок допустив спалення хоча б 2-3 грамів цього жиру, уявляє, що б могло бути взагалі з нашим організмом. Був би повний колапс. Тому що це функціонування мозку, це його тепло, терморегуляція. Мозок відповідає за все. І він ніколи не допустить того, щоб ти спалював свій жир внутрішній мозку. Так? Ну, тобто це взагалі буде неадекватно. Ти можеш спалити жир, який знаходиться вісцеральний між твоїми органами. Так? В принципі, частково. Він не палиться дуже швидко. Палиться найбільше білий цей жир, який знаходиться в тебе на животі. Тобто твоє рятівне коло, яке ти носиш з собою кожного дня. Якщо в тебе його немає, значить, можливо, в тебе якісь інші ділянки, де воно накопичується. Виходить такий момент, що твій мозок не є тупим. Якщо він є тупим, ну, подумай, скільки функцій він виконує. Ти лекаєш, не робиш, знаєш, от процес лекання, та взагалі дуже небезпечний для нас. Мала дитина, якщо щось лекне не так, вона може взагалі задавитись. Тому що в нас міняється постійно. Тобто ти вдихуєш, відкривається, лекаєш, закривається. Тобто в легені не потрапляє твоя вода, твоя їжа. Якщо твій мозок би на хвилинку переключився, і ти би тим всім контролював, можливо, через пару секунд ти би вже вмер. Ну, тобто, ти би не зміг того всього робити, що робить твій мозок. І твій мозок не може допустити те, щоб щось впливало на його реакцію. Тому що після, як ти знаєш, передсмертні стани в людей, тобто, найдовше живе мозок, потім серце. Ось так. Які зробити висновки? З цього дуже важливо, тому що хвилюватись в першу чергу потрібно за споживання продуктів, які необхідні для твого мозку. Мозку потрібна глюкоза, так, потрібна. Давай її, будь ласка, з довгих вуглеводів. Навіщо давати швидкі? Потрібні протеїни, амінокислоти, потрібні. Потрібні ненасичені жирні кислоти, потрібні. Все поступово давай. Від тебе більше нічого не потрібно. Ніби все так просто, а інколи люди не можуть роками скинути жир. І в простоті ховається дуже багато того, що ми занадто розумні. Ми інколи дуже розумні. Ми от хочемо просто все доказувати, доводити іншим людям, та? Але самі не маючи результату.
Привет, скажи, сколько должна длиться тренировка в идеале по времени? У меня всегда до 2 часов. Сначала силовая с весами, потом кардио. Правильно ли это или лучше разобрать отдельно? Розбивати отдельно. Будь ласка, напиши ціль вашу. Тобто, я не знаю саме, яка ціль і яка активність серед дня у вас. Тобто, ви хочете набрати м'язи, хочете спалити жир. Яка ціль тренування? Запитання номер 13. Творог можна? Хочу скинути 6 кілограм за 2 тижні. Весілля брата. Ну, 6 кілограм за 2 тижні ти не скинеш. Якщо скинеш, я тобі говорив, купляєш проносне, сіль, вимикаєш, вуглеводи вимикаєш, тоді ти, можливо, скинеш, але не за рахунок жиру. Тобто такі питання вони завжди мене веселять. А от на рахунок творогу дуже цікаво. Проводились дослідження нещодавно і моїм знайомим колегою, в тому числі, він вимірював інсулін. В день, зранку проснувся, вимірював свою кров, тобто брав аналіз собі крові, вимірював свій інсулін, наче серце. І після того приймав творог. Інсулін не збільшувався. Тобто викиду інсуліну на творог не було. Тобто це виходить брехня, яку нам нав'язують з фітнес-індустрії. Чому? Тому що, кажуть, не їж творог, будеш жирніти, бо піднімається інсулін і тому подібні штуки. Є інше трішки поняття, яке потрібно врахувати. Врахуй те, що є натрій у творозі. Що таке натрій? Тобто є сіль, ти знаєш, натрій хлор. Чи теж натрій? Ну, я вже точно не пам'ятаю, я не хімік, просто вибачте, якщо я десь помилився в тому. І виходить так, що сіль, вона набирає воду. В нас є от отьоки, там, лімфатичної системи чи інші отьоки. Коли дуже багато солі, багато затримується води, і твої дієпоцити просто теж поглинають цю воду. Ти стаєш такий, якби не жирний, та? А такий вологий весь. І важиш 2-3 кілограми плюс, набрати дуже легко. Ось від творогу це може траплятись. Але якщо ти тренуєшся заради себе і ти любиш творог, відмовлятися не потрібно. Якщо ти виступаючий атлет, повір, той, хто тобі прописує фармакологію, він тобі скаже, коли вимкнути твій творог, коли вимкнути твій творог і коли взагалі почати трішки мінятись. Тому творогу боятися не потрібно. Просто бійтеся купити неякісний. Це найгірше, що з вами може бути. Так, Марія задає питання. Рельєф потянуться, но не набор мас. Давайте так. Скажу це забагато. Особливо вас повинні бути, ви знаєте, там, гості Червонограду, хтось знає, ну, по-різному називається. Це дуже велика зміна гормонів. В ці дні взагалі я б рекомендував вам просто старатись релаксувати. Та? Тому що в ці періоди просто тестостерон зажимається нижче плінтуса. Для того, щоб підтягнути своє тіло, так, в тому числі тестостерон буде відігравати певну роль. Не говорячи про набір маси. На рахунок того, що ви почали тренуватися більше 2 годин, підняття кортизолу. Це такий гормон, який він відіграє просто колосальну класну роль, коли за тобою біжить лев, або тигр, або динозавр. І реально ти відчуваєш, що кортизол придає тобі багато енергії, адреналін, норадреналін, тобто це все в сукупності класно. Але довге тренування – це довгий стрес. Тому жоден з учасників клубу, які схудли в нас на 30 кілограм, на 40 кілограм, які схудли на 5 кілограм, вони жодного разу не займалися більше 2 годин. Тобто вони займались годину 15 хвилин, це максимум. Якщо ми прописуємо їм кардіо, ми стараємось вписатися в годину 30, це вже з головою просто. Подумайте також над тим, що ви робите додаткове кардіо після тренування. Це дуже добре, тому що спочатку, наприклад, анаеробне навантаження проходить, спалюючи вільну глюкозу, а потім проходить кардіо навантаження. Це дуже хороша стратегія, тому що під час кардіо немає глюкози в крові. Якщо ви працюєте в вашій пульсовій зоні, тобто задіюєте максимальну кількість аеробного порогу, тобто це потрібно вирахувати, в якій пульсовій зоні у вас відбувається. Найкраще це зрозуміти тоді, коли ви ніби якби дихаєте, та? І можете ще говорити. От їдете на велосипеді і можете щось говорити, але так трішки задихуєтесь. В ці періоди, як дослідження показують наших вчених, ви спалюєте найбільшу кількість жиру. Я не люблю бігових доріжок, а от велотренажери – це просто класна штука. Сподіваюсь, відповів на ваше запитання. Якщо ні, будь ласка, напишіть. Багатьох може дивувати моя зачіска. Насправді, зачіска сумбурна. Я прийшов додому, ліг поспати, причесався і вийшов до вас.
Вона мені подобається насправді. Якщо комусь не подобається, будь ласка, не дивіться на мене. Я тут не прийшов, щоб вам подобатись, я прийшов, щоб давати цінну інформацію. А на рахунок цієї зачіски сьогодні буду в ній приймати гостей. Сподіваюся, вони будуть сильно веселитися. Так. Жир на животі гріє тіло. Багато людей, от учасник один з нашого клубу, він схуд на велику кількість жиру. Ну, для нього велику, тобто при його рості це нормально. У мене 200 кілограм, як займатися в спортзалі. Не варто зараз робити. Йди, здай кров на холестерин, перевір повністю організм, тоді можна буде подивитися, що взагалі тобі рекомендувати. Якщо тобі зараз порекомендую піти в спортзал, і в тебе зупиниться серце, відповідно, це буде на моїй совісті. Не роби цього. Піди, перевір кров, 200 кілограм – це просто жестяк. І не знаю. Я не знаю, як ти з цим живеш насправді, але потрібно рухатись тобі в напрямку. У мене 200, так. Тобто ви бігати не любите кардіо лише велотренажер. Звісно, я люблю лише кардіо на велотренажері. Причина того, що в мене і так суглоби колін, завдяки тому, що я грав дуже велику кількість років в футбол в підлітковому віці, на жаль, вони в мене хрустять. Особливо лівий, яким я постійно копав м'ячик. Футбол – це прикольна гра, просто приносить багато нам неприємностей таких маленьких в організм. Тому потрібно бути готовим, якщо ваша дитина чи ви любите грати в футбол, а наслідки вони не заставлять себе чекати. Тому що тактичний удар, постійний коліно, зміщення суглобу – це противна штука. І потім їсти желейки і вірити в те, що у вас відновиться коліно – це безглуздо. Тому якось знімати оцей такий, знаєш, удар, який проходить під час кожного пробігу. Тобто ти коли біжиш, ти якби стукаєш на коліно. У нас є амортизація, але чи надовго її вистачить? Тобто, піднімає настрій. А я бігати люблю по 7 кілометрів. Чудово, тобто це на кожен погляд, як кому комфортно. Просто з мого боку, я вже набігався з дитинства футболу, так, і маю зараз скрипи в колінах, які б не хотілося перевести до артрозу чи тому подібних штук. Якщо ви бачите щось по-іншому, якщо вам комфортно, тобто, можливо, ваш організм генетично адаптованіший до бігу, можливо, ваші там бабусь, прабабуся більше бігали за моїх, так? І, відповідно, у вас більші подушечки, які захищають ваші коліна. Я цього не можу сказати, це тільки припущення. У мене трішки на животик жирочок, але прес не допомагає. 50 кілограм маю. Не потрібно качати прес, Інна, не потрібно. Вимкніть взагалі прес повністю. Це похибка, яку просто вбивають нам оці ютубери, інстаграмери. Прес – це маленьке скупчення м'язів, яке не витратить велику кількість калорій. Вам треба задіяти більшу кількість калорій. Почніть присідати. Присідайте 9 підходів. Якщо у вас здорове серце, якщо ви приймаєте хороше харчування, якщо у вас не підвищений холестерин, можете приступати до роботи на велику групу м'язів, таку як ноги. Це тоді буде набагато оптимальніше. Прес вам не спалить багато жиру. Скільки в день советуєте ходити пішком, якщо у мене 200 кілограм? Спочатку вам потрібно хоча б починати ходити від 5 кілометрів. Ну, тобто це мінімум в день. Це взагалі нормальній людині потрібно 8 ходити, так? З нормальною вагою для того, щоб підтримувати своє тіло в тонусі. Людина, яка має, як ви, надлишкову вагу, потрібно бути дуже обачним. Тому що будь-яке навантаження може привести до летального ісходу. Я люблю бігати, у мене позвоночна грижа, і зараз бігати не можу. Но без спорту ніяк. Чим можна замінити? Попробуйте тренажер вело, який сидячий. Ну, тобто, надіюсь, що там, можливо, буде ще якийсь ремінь, щоб ви прищепнули, щоб ваша спина була повністю прижата. Тоді це може якось зменшити тиск. Але як відчуєте якусь першу біль, зразу втікайте від цього тренажеру. Тобто, вам, можливо, зараз не підтримувати свою форму та в спортзалі. Вам, можливо, спочатку перейти на харчування, забезпечити всі необхідні мікронутрієнти, так? Потім поступово підключати. Чим погана ходьба для вас? Ходьба теж класна, можливо, навіть попробуйте швидку ходьбу. Вона не має давати сильного такого тиску. Якщо ж буде все-таки відчування там дискомфорту, тоді спробуйте цей велотренажер, який ви сідаєте просто, знаєш, як от, я не знаю, як це пояснити, як він називається, є тренажер, коли ви сідаєте просто так і прямо крутите, та є спинкою, де ви спираєтесь собі і крутите. Попробуйте саме цей. Холестерин, якщо я не помиляюсь, до п'ятірки це вже завищений. Норму говорять різно, від 3 до 4. Для кожного норма по-своєму.
А що це таке cycle? Я, чесно, не знаю, що це таке. Вибачте, можливо, трішки дезінформований в цьому. Ще останні два запитання. Жир на животі гріє тіло? Ні, жир на животі білий, він нічого не гріє. Тому люди, які в нас худнуть, вони кажуть, що їм холодно. Це лише тому, що їхня м'язова активність спала. Тому що раніше вони носили на собі 20 кілограм, активність м'язів була більшою. Попробуйте замерзнути навіть в холоді там 40, мінус там 30 градусів, якщо ви будете постійно бігати, то ви не змерзнете. Тому ні. Якщо я схудну, мені швидко повернуться втрачені кілограми. Як ви схуднете? Якщо ви схуднете просто як всі люди, водою, глікогеном, та, бо вони йдуть на супердієту, супернову, людина дієта, там, кавунна дієта, чи ще якісь дієти, ну, це бред. Насправді, ви наберете ще більше із запасом, тому що організм буде в стресі, він скаже, ну, баню її, вона ще мене приб'є, треба набрати більше жиру. Ось, тому кілограми повернуться. Якщо ви попробуєте, протримаєтесь місяць на здоровому харчуванні, на активності хорошій і на тому фоні скинете 4 кілограми, ви відмовитесь від цукру, у вас не буде психологічної залежності від глютамат натрію, тобто від того, що дають до більшості їжі, це харчовий наркотик. Залежність пропадає десь через місяць-півтора. Ви будете відчувати, що, в принципі, тримати вагу, форму дуже просто. Не потрібно бігати за цим. Потрібно прикласти час і повільно рухатись. Що лучше для походіння? Велотренажер, біговая дорожка или арбітрак? Я дуже схильний до велотренажеру. Тому що велотренажер, він, по-перше, контролює дуже класно вашу спину. Ви не зможете там бути постійно зігнуті, ви будете відчувати спину. Ви будете сидіти постійно рівно. Ви будете давати повноцінний тиск в організмі. Тобто з біговою доріжкою це також класно. Просто вимикається режим ударної хвилі на коліна. Оце, що є різницею. Яблочки при ПП можна або органічити себе? Яблочки можна. І навіть треба. Це клітковина. В більшості випадків вона не засвоюється організмом, а навпаки створює позитивний фон в кишечнику. Тобто бактерії, які харчуються, які розмножуються в нашому кишечнику, вони є імунними. Тобто ваш імунітет стане навіть кращим, якщо будете їсти більше яблучок. А от пити яблучний сік чи будь-які інші соки не варто. Тому що це швидкі вуглеводи, і вони будуть тільки приносити погіршення вашому організму. Щось захрип. Ну що, друзі, я відповів на всі 15 запитань. Я дякую тим, хто проводив активність у сторіс, тому що завдяки вашій активності я вибрав запитання зі всіх, які прийшли у мені в приват, вибрав ті, які для похудання. Наступні запитання я буду теж вибирати по вашій активності в сторіс, в інстаграмі. Там буде голосування, за що ви хочете голосувати, за набір м'язів чи за схуднення. Якщо проголосуєте, за такий буде й акцент. Я дякую. Ану, зараз попу накачати як можна швидко. Насправді, вправи для сідниць, якщо не враховувати масонабір, тобто це має бути або масонабір, або жиронабір. В Іспанії дуже багато дівчат, які мають жиропопу, та, і вони беруть такі ласіни, що навіть не видно. В них фігура грушечка. Вони беруть спеціальні ласіни, вдівають такі дуже-дуже темні, дуже грубі, і виглядають, що вони реально пишечки. Але коли знімати, у них там целюліт. Тому або жир, або м'язи. Якщо м'язи – масонабір. Якщо жир, тоді робіть так, як іспанки роблять. Грубі ласіни і їсте все, що хочете. Але у вас має бути умова – фігурка, грушка. Швидко накачати попу не вийде. Ну, це м'язи. Якщо ви хочете м'язевий корсет, зрозумійте, швидко не буде. Тим більше, якщо ви жінка, вам потрібно враховувати багато таких природних катаклізм, які відбуваються деколи. І психологічних, і фізичних. Це лінозимовий хліб при ПП. Ні, взагалі хлібу би не рекомендував вам. Розумієте, зараз я дивився просто в шоці. Одна передача, де пише про екопродукти. І цільнозерновий хліб пише екопродукт. Його проаналізували, там нічого еко немає. Там просто наліпили все, що хочуть. Виробники зараз можуть навіть нагліти на цьому. Тобто вони знають, що для схуднення потрібен такий хліб, та, і більшість людей на нього будуть робити акцент. Дивишся, борошно просте. Дріжджі там якось заміняють на щось інше.
Це просто шок. Рекомендувати комусь їсти взагалі якийсь хліб на сушці, краще відмовитись від нього. І все буде добре. Все, мені пише, завершується трансляція через 24 секунди. Я кожного з вас обіймаю, дякую, що ви рухаєтесь вперед, дякую, що можу бути з вами, дякую Богу за цей день класний. Рухаємось вперед, худнемо, пам'ятаємо, що є адекватність худнення. Якщо будуть якісь питання, пишіть у приват, я обов'язково відповім на них детально у трансляції. Па-па!